на Твоє Слово закину сіті. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Умови, предмет нашого з вами успіху у будь-якій сфері нашого з вами життя. І кожен може загинати на руках пальці і перерахувати, що це працьовитість, настирливість, постійність, знання, позиція. Це може бути справді допомога, досвід, справді любов до справи, яку робиш, щедрість. Ні, щедрість треба віддати. Вона не прибавляє дивідендів. Тут треба задуматися, чи вартує в розвитку успіху, зокрема, бізнесу, позиції, статусу, бути щедрим. Ми справді робимо дуже багато для того, щоб нам прибавило. Ми справді дуже багато трудимося, щоб себе забезпечити. І дуже часто неуспіх призводить нас до розчарування, до опускання рук. Ми не впевнені успіху, тому він не приходить. Ми можемо зауважити, що в літургічній практиці наші прохання до Господа повторюються ще і ще у мирі Господеві помолімся. І ціла наша літургія наповнена повторенням у молитві до Бога, щоб нам допоміг, щоб нас укріпив, щоб нас попровадив. Просимо Богородицю як заступницю, яка має у царстві свого Сина певні дивіденди, які може нам дати. І це має нас навчити, як єдине слово навчило Петра. Після неуспіху праці цілої ночі на Генезарецькому озері, коли вже складалися реманенти, полоскалися сіті, учитель мовив закинути сіті на ловитву, на глибину. І досвідчений Петро Рибалка пояснив, дозволив собі пояснити, що цілу ніч ловили. Тепер зранку риба не ловиться. На березі повно народу, до якого вчитель промовляв. Мабуть, мусив бути галас, чого риба не любить. Все сходилося до того, що успіху не має бути в логіці Петра і в нашій з вами логіці. Дуже часто є запереченням, що успіху не має бути, але не розчарована людина, людина, єство котрої, душа котрої наповнена вірою, приходить до Господа і каже: змилуйся, стільки коштів клав у свій бізнес, праця моїх батьків, мене самого, впродовж довгий рік
створила підставу, фундамент для мого статусу, для моєї праці, для мого бізнесу, а нічого не виходить. Відплинь на глибінь. Не шукайте успіху на мілких водах життя. Ідіть, будьте відважні, на глибині ще раз зробіть спробу, каже Господь Петрові і нам. Успіх ніколи не приходить легко. Ми б його не доцінили в достатній мірі. Відплинь на глибінь і закинь ще і ще раз. У світлі цього Євангелія і слово Господнього до апостола Петра хочеться мовити. Ні, не мовити. Хочеться кричати до неба. Господи, ми понад 300 років робимо змагання про нашу свободу, про нашу волю, про нашу незалежність. Чи у цій страшній, глибокій війні ще раз маємо закинути наші сіті віри, щоби здобути те, що нам з твоєї волі по праву належить. А не маємо іншої ради. Закидуємо ті сіті на наших кордонах, щоби оборонити нашу з вами свободу, волю, незалежність. А може просто наше з вами життя. Бо війна точиться за знищення цілої нації, цілого народу. Чи матиме наша праця на тому українському морі успіх, залежить від того, наскільки повіримо Богові? Я весь час це повторюю. Я переконаний, що ніяка мілітарна сила західного світу не допоможе нам, якщо нам не допоможе Бог. Тому ми, Боже, готові сьогодні закинути сіті нашої віри, аби нарешті те, що нам належить від Тебе, було нам дано. Другий цікавий аспект, хоча сьогоднішня Євангелія наповнена дуже багато, багатьма думками і ідеями. Позиція Петра, який досягнув успіху, наловив рибу, човни почали потопати, покликав друзів. Все це для того, щоб заспокоїти бізнес Петра? Не тільки. І, може, не тому. Народ очікував, а що з того вийде, з тої ловитви? Всі ізраїльтяни, які жили на березі Генезарецького озера, розуміли, що малоімовірним успіх тої ловитви. Це була проповідь Божа для того народу, який був на березі. Це була проповідь і утвердження віри для Петра і його спільників. Це була проповідь і утвердження сили Божої, яка прийшла на землю через воплочення Божого Сина
Ісуса Христа і нашого Бога. Це слово сьогодні є, має бути підставою, фундаментом для нашої праці. Бо ми дуже багато справді робимо. Зазвичай вважаємо, що ми, як народ український, працьовитий. Але якщо ходить про успіхи наші через десницю Господню, вона не є на найпершому місці. Це наші предки колись садила мама хліб до печі і його хрестила. Дітей благословили Христом. Починали працю з молитви. Вивершували будинок, на ньому ставили хрест, увінчений квітами. Може, не найпредметніші умови чи елементи нашої віри. Однак, це було свідоцтво, це була проповідь собі і іншим. Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина. Властиво, ми боїмося, щоб у предметах, у речах, у здобутках ми побачили явне обличчя Господа. Ми навіть, якщо відчуваємо, чуємо якісь надзвичайні, надприродні речі і розуміємо, що вони походять від Бога, кажемо, ой, ми ніби шукаємо слідів Божих, ходимо на прощі до чудотворних місць, до плачучих ікон мироточивих. Але коли досвідчаємо, що Бог близько, а Бог завжди близько. Царство Боже, каже Христос, у вас. Не треба летіти на Марс. Бог у нашому серці. І що Ілону Маску з його грошей, з його ідеї полетіти на Марс? Він і так з них не скористає. Але якщо ми багатіємо у Бога, це буде з нами нині і навіки. Тому будьмо готові. Завдаймо собі труду. Якщо прийшло до нас розчарування і неуспіх, піднести очі до неба і мовити: Боже, дозволь ще раз закину свої сіті. І не для того, щоб я тебе відрікся, але для того, щоб утвердилася у мені, у народі, віра в твою силу і в моє з тобою безсмертя. Амінь.